Коротко нагадаємо, 22 березня 13 учнів та один вчитель Нижньоселищенської школи звернулися до Хустської районної лікарні по допомогу. Попередній діагноз при огляді медики встановили і госпіталізували всіх в інфекційне відділення. На протязі першої половини дня з 11 годин до 16 годин поступило було 5 дітей, 4 із діагнозом попереднім гострий гастроентероколіт під питанням. Одна дитина виставлена був діагноз гострий респіраторний вірусна інфекція з ентеритичним синдромом, оскільки в неї були катаральні явища, тобто був насмок, був кашель цієї дитини, крім температури і загальних розладів. Потім цього ж самого дня, у другій половині дня, уже з 17.30 до 22.00 поступило ще 5 дітей із Нижнього селища на лікування в інфекційне відділення. Зранку 23-го поступило ще 3 дітей. В ході епідростеження в школі для лабораторного дослідження були відібрані змиви на патогенну та умовно-патогенну мікрофлору, залишки готових страв, проби води, раптовим методом обстежені працівники харчоблоку на кишкову групу бактерій. 6 квітня ми отримали офіційний лист із управління Держспоживслужби в Хустському районі, де вказано було, що по аналізах зроблено висновки, що у нас в школі не виявлено причини або ті бактерії, які викликали цю хворобу у дітей. Крім того, інформацію про відсутність росту патогенної флори на кухні та в працівників харчоблоку було оприлюднено на сайті Департаменту охорони здоров'я. Маємо так само, вже то я самостійно знайшла відповідь на сайті Закарпатського департаменту охорони здоров'я, де так само є підтвердження того, що нас у школі ні в працівників, ні в їдальні, ні в приміщеннях не знайдено тих збудників тої хвороби. Натомість голова Закарпатської ОДА на своєму офіційному сайті заявляє про антисанітарію в школі. Фахівці дійшли висновку, що основна причина спалаху – це порушення санітарії, гігієнічних умов приготування страв та недотримання правил особистої гігієни працівниками їдальні школи. Більш того, працівники школи, намагаючись приховати докази своєї злочинної недбалості, ще до приїзду офіційної комісії на швидкоруч провели дезінфекцію приміщень, змінили записи в бракіражному журналі готової продукції і навіть вирвали з нього кілька сторінок. Це також зафіксовано перевіркою. Проте доказів своїх тверджень пан Москаль не надає. А у школи є офіційний документ від Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Не зафіксовано, що у жодного працівника харчоблоку збудників інфекції не виявлено. Крім того, аналізи гігієнічних змивів також не зафіксували кишкову паличку. Висновки яких експертів оприлюднює чиновник – невідомо. У Хустській районній філії Державної установи Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України інформацію про антисанітарію у школі категорично спростували ще наприкінці березня. Була створена бригада з наших спеціалістів, хімлабораторія, бак-лабораторія. Я сама особисто туди виїздила. І які факти? Про антисанітарію я не можу говорити, про антисанітарію в школі в Нижньому селищі. Тому що там навіть взяти той факт, що у нас там біотуалет вже роки, одні з перших шкіл. І от я вже зараз на тій посаді, що я не ходжу по школах взагалі-то, але я 25 років провіряла школи. Була на всіх перевірках, в спецодях, маркування прибирального інвентаря, маркування всіх столів, доски, ножі, ну так, як вимагають, санітарні вимоги вимагають. Спеціалісти там не теперішні, спеціалісти там, які пропрацювали роки. І при тому за мою працю я ніколи не мала з тою школою ніяких проблем. Ні отруєнь, ні вспишок, ніяких тим більше. Взято було всі проби, що знаходилися, добові були залишені. В холодильнику навіть ще з попереднього дня залишилися добові, тому що вже насторогу якусь мали, що вже проблеми виникають з дітьми. І залишили проби, які ми вимагаємо добові лише за одну добу, були дві проби добові. Ми то забрали, обробили всі класи, де ці діти знаходилися. Посіяли 42 чоловік, дітей і батьків, хто приходив. Всіх було посіяно, посіяли персонал. Всю максимальну роботу, що від нас залежало, ми зробили. А тим часом шкільна їдальня повністю відновила свою роботу. Щодо дітей, і це найголовніше, більшість з них вже виписані додому. У більшості діагностовано ГРВІ.
Те ж саме і з госпіталізованим вчителем. Хочу відмітити позитивне те, що все-таки діти здорові наші, всі вже виписані, всі приступили до навчання, працюємо в звичайному режимі, організація харчування поновлена в їдальні. І наостанок, декілька років тому санепідемслужбу реорганізували і наклали мораторій на проведення спонтанних ревізій. Інколи такі заходи спонукали як більше дбати про чистоту у відповідних приміщеннях, так і знімали зайві питання при подібних ситуаціях. Минулого разу ми повідомляли, що таку перевірку може організувати і профінансувати сам навчальний заклад. Проте зрозуміло, що без необхідності цим займатися ніхто не буде. При мізерних виділеннях коштів на освіту брати гроші ще й на необов'язкові, а саме так і виходить, процедури немає сенсу. Освіта наша не розкидається такими коштами, щоб у нас задіювати, щоб ми постійно вели контроль. Зараз у нас вже договір заключений з ними. Що їм дозволяють кошти, да, раз в квартал ми будемо проводити відбір проб. Інакше ми права ніякого не маємо. Ми лише ведемо відомчий контроль, тому що все харчування нас забрала Держпродслужба. Ну і за ними, звісно, і контроль. Вони є контролюючі організації. І знову ж таки, поки грім не вдарить. Хоча, судячи з усього, можна звернутися до голови ОДА з пропозицією щомісяця проводити необхідні перевірки за кошти обласного бюджету. Таким чином, можливо, вдасться у майбутньому уникнути подібних ситуацій.